шукають пристрасті довкола учасників АТО, які до вас ходять щодня і просять розуміння і сприяння. Ми прекрасно усвідомлюємо, що корупційні схеми є, давайте будемо щирими. І окремим людям надається сприяння, а іншим ні. От чому так? Коли почали видавати накази працювати, робити, пішла маса заяв від громадян, незалежно не від чого. Коли відпрацьовувалися в день по 100-150 матеріалів, заходило по 400-500-600. І виходить така ситуація, що одне розглядається, інше все-таки ми не дотягнемо, щоб розглянути. На за 16 рік ще зараз залишилося просрочки десь 470 матеріалів тільки за 16 рік. За 7 місяців я підписав і видав біля 4200 наказів. Що до цього всього було зовсім трошки інакше, якщо казати. З них учасникам АТО біля 2000 наказів. І на даний час, щоб не виникало ці всіх питань, ми працюємо і з громадськими організаціями АТОшників приїжджають, відпрацюємо ці всі питання. І з Новоград-Волинська, з Бердичева, з Радом ще під'їжджають і відпрацюємо. Я думаю, як воно не буде, за півтора-два місяці ми сьогодні ці вже питання знімемо і закриємо. Непроста склалася сама по собі ситуація Чудинському району по виділенню земельних ділянок не тільки учасникам АТО і громадянам. Тому що, крім учасників АТО, громадяни так само пишуть заяви і подають. Перш за все, для учасників АТО ми резервуємо земельні ділянки на території району, на території нашої області. І спершочергово всіх земельних ділянок, що зарезервовано для учасників АТО, ми надаємо ці земельні ділянки. В першу чергу. Друге питання, те, що кажете, що з інших регіонів все останнє. Відповім далі. В місті Житомирі кількість учасників АТО набагато більше, ніж в самому Чудному, Чудинському районі. Є багато на що було, ми вирішили з сільськими радами всім останнім, що є учасники АТО, які є переселенцями, живуть в бараках Київської області, до нас теж зверталися і на території теж нашої області ми надавали і такі земельні ділянки, і таким учасникам АТО, які назад в Сабодонець не вернуться, живуть тут, і виділялися їм, і все останнє, що могли прожити далі. Відпрацьовували Коростишівський, відпрацьовували Бердичівський район, Новоград-Волинський 30-ку, зараз ми по Баранці теж почали працювати, пішли накази. У 13-му році Глибочинська сільська рада розпочала оформляти пасовище, 30-30 пам'ятаю. Ваші попередники надали там всі документи необхідні. Коли почали там палити ці шини, у вас там руками йшло, все зупинилось. Приходить сільський голова до вас, коли вас обрали, і каже: допоможіть мені завершити оформлення пасовища Глибочинська сільська рада. Ви кажете: добре, хлопці, все буде нормально, залишаю вам звернення і пішов. Ви в цей час роздаєте по 2 гектари ці землі. Глибочинська сільська рада чекає вашу відповідь. А в цей час вже земля оформлена на фізичні особи. Об'ясніть, будь ласка, ваша підпис, ваше розпорядження. Відпрацьовує управління і в тому відділі по розпорядженню сільхозземель і штата 10 чоловік працює зараз на даний час 4 чоловіки. При тому всьому, що воно робилося, подавалося, як розглядали, пішло, може, я її підписав, я не спорю. Я його все вдержати не можу, теж дивитися, як є. Якби та сама, я далі доповім, я не спорю за громадські пасовища. Були можливості до 13 років їх оформляти теж. На даний час пішла така ситуація, така, де співаю, роблю, де не співаю, виходить, що може не співаю. І АТОшники все останнє вирішує питання. Як тільки ви побачили це питання і ці 30 гектарів, через місяць вже були виготовлені всі документи на всіх рівнях, співаю чи не співаю. Оце ваша робота. Як тільки ви побачили вільну ділянку, про яку ви, можливо, навіть сам ще не знав, і ваші там радники, через місяць вже були акти на руках людей. Можливо? Оце ваша робота, можливо. Громадяни України незадоволені ви роботою вас і вашого управління. Основна проблема, яку озвучують учасники АТО, коли приходять на прийом, вона полягає в чому? Людей не зрозуміло. От є ділянка, 10 гектарів. Написали 5 чоловік заяву. Їм відмовляють, наступних 5 пишуть, їм дають. Чи можемо ми розглянути, можливо, треба рішення сесії обласної ради, щоб ми в нас 11 тисяч більше АТОшників, із них тільки 3 тисячі ми задовільнили по ділянках, у нас є там 8 тисяч АТОшників, здається, по пам'яті, які потребують, скажімо, ділянку, які ми маємо видавати. Може ви створити якусь чергу, якщо для цього треба рішення обласної ради, для того, щоб не було такого, що людина звернулася раніше, ділянку не може отримати. Людина, яка розвернулася через рік, протягом місяця ділянку отримала. Що для цього треба від нас зробити, щоб створити чергу? І черга має формуватися таким чином,
От раніше звернувся, значить, в цій часі перший, чи там, можливо, інші якісь придумати механізми. Дайте відповідь на це питання. Якщо не жителям Житомирської області, перший час. Так, в першу чергу жителям Житомирської області, так. Тому, дивіться, це просто тоді від вас, це відповідає всі оті закиди з приводу зловживання. Давайте створимо. Якщо можна, Володимир Васильович. Там немає цього числа, що сьогодні був в лютому, а завтра в травні. Там дивляться на ліса і на петлиця. І там корупція сама. Я вважаю, що потрібно через лобі депутатів від Житомирської області внести пропозицію про абсолютно оперативні зміни до законодавства, як земельного кодексу, адміністративного, бюджетного і інших. І передати повноваження в кінці кінців і розбити київське корито. І все буде на мазі. Спасибі. Щодо корита, в Києві своє корито, в Житомирі своє корито. Верхівка Київська було Київського корита, Житомирська було Житомирського. Але давайте будемо приймати рішення в межах своїх повноважень обласної ради. Треба працювати з депутатським корпусом Верховної Ради. І щоб вони приходили, звітували. Що вони зробили? Хай йдуть до керівників фракцій своїх. А кожен сесійний тиждень формується порядок денний, і хай вони вимагають включання розгляду це питання по землі, передачі повноважень. І це не тільки атошники. Я думаю, скільки всі знають, да, там сьогодні кладовищ немає в селах, що людей вже немає де хоронити, і сьогодні селищні голови звертаються до Держгеокадастру, вони не можуть отримати сьогодні на виділення цієї землі. Єдиний вихід – це дійсно передача повноважень, це децентралізація, але це повноваження Верховної Ради. Не хочу за різких слів говорити сьогодні, але ну, Геокадаш – це сьогодні монстр такий в нашій державі, на який найбільше нарікати. Найбільше від всіх жителів, від найвіддаленішого села до столиці нашої, мені здається, нарікання є. І справедливий, бо кращого виходу, як передача повноважень на місця, і законопроекти лежать у Верховній Раді один, другий, третій, але вони не голосуються. Чому не голосуються? Я все-таки думаю, що ми знайдемо певні наші повноваження, створимо якусь нашу групу робочу депутатів і попрацюємо, і проінформуємо на наступній нашій сесії. Сергій Володимирович, не Господь, не Господь Бог. Давайте ми згадаємо хлопчика, який тут доповідав на тих перших сесіях. Можемо дівчинку згадати? Інша пропозиція. Шановні депутати, є пропозиція інформацію виконуючого обов'язки взяти до відома. Хто за дану інформацію, прошу голосувати.